скоро вже, не? Ще трохи залишилось. Вже ні, те, що ти найбільше любиш. Що це таке? Артемко, те, що ти найбільше любиш? Твої велосипеди. Тепер давися цим всім. Що ти знімаєш? Ось ось твоя порція. КМЗ. На! Здавалося б, що може бути простіше, ніж змазувати ланцюг. Дійсно, більшість людей вважає, що в змазуванні ланцюга головне змазати ланцюг. Чим? З якою частотою? Радянська школа типових велосипедистів, я наголошую типових, а не нормальних, таких фахових, вчить, що ланцюг треба змазувати тоді, коли він видає такий звук, від якого просто руйнуються будинки, починаються землетруси і з'являється цунамі в океані. Тільки після цього. Це, звичайно, що міф, і ми, як програма, в першу чергу, Наукова. Маємо вам пояснити, наскільки важливо для вашої кишені достатньо часто і правильно змазувати ланцюг. Річ у тім, що ланцюги, не дивлячись на те, що більшість з вас думає, що сталь – це такий матеріал, да, з яким нічого не може відбутися, він так само, як і ваша шкіра, складається з атомів і молекул. Зв'язки між ними, вони можуть змінюватися. Так от, новий ланцюг, коли ви отак берете, ну от у Кості він дійсно майже новий, бачите, він майже не розтягнутий. 500 кілометрів. Да, 500 кілометрів всього проїхав. Якщо ви візьмете так свій ланцюг, на якому проїздив ваш дід, прадід і вище, він у вас швидше за все отак складеться в цьому місці повністю. Хоча це, звичайно, ненормальний спосіб вимірювати ланцюг. Є спеціальні такі ключики, ви його сюди вставляєте, і він вам показує, наскільки розтягнутий ваш ланцюг. Ну, менше з тим. Якщо ви будете правильно себе з ним поводити, сезон, два сезони ланцюг має у вас відбігач. Що значить правильно поводити себе? Не дивлячись на те, що ваші дідусі на Українах вас вчили, що треба змазувати ланцюг так. Просто берете сюди, берете масльонку або зубну пасту. Отак її приставляєте, лівою рукою отак курите. І тут отак маслаєте. Зафігачили все маслом, так що нічого не видно. Потім поїхали десь в пустелю Гобі. І в результаті у вас ваш ланцюг повністю вкривається піщинками, всякими абразивними частицями, які руйнують ланцюг. Тому традиційна школа змащування ланцюга, вона дуже проста. Ось я не знаю, чи вам буде видно, але я раптом що там потім підмакрю. Головна ідея в змащуванні ланцюга – це те, щоб масло саме потрапило між частинками самого ланцюга. Я зараз займаюся якимсь ідіотизмом. 1522 канали на Ютубі вам розкажуть, чого треба правильно змащувати ланцюг. І лише наш канал вперше, хоча не ми до цього дійшли і давно це практикують, ми зробимо офігенну штуку. Перевіримо на собі, причому і в мене, і в Кості новий ланцюг, а самі знаєте, скільки зараз коштують запчастини. Ми експериментальним шляхом перевіримо, наскільки ефективний для змащування ланцюга, точніше для зберігання його в гарному стані, парафін. Головні зерна, лазерна защита. Підожди, перед цим я хочу тобі показати путеводитель по Криму. Давай. Бутылка есть. Вона дірява. Куди? Ти що, взяв дірява бутылку для бензина? Шей! Як ти мог, як ти так, ну ладно. Блін, да це фігурне різьблення по пластику. Что, нет? Сейчас нет.
сидіє після бігання. Не пробиває, там і 800. З машини такі роблять, що не можна злити бензин. Де ми візьмемо тепер реально бензин? Пожалуй, прийдеться купити, мабуть, бензин. На заправку пластикову тару, тим більше в дерев'яну бутилку. Вони набирають. В дерев'яну бутилку тобі ніхто не набере. А в чайник залізний наберуть? Чайник, я думаю, наберуть. А звук, ти чуєш який? Це ж справжній велосипедний звук. Повний бак. Це було ще певне гучання, то я на перше. Якщо ви все-таки прихильник традиційного змащування ланцюга, коли ви поїздили в піску, а потім просто помазали цеп маслом, не вимиваючи його, то можете взагалі так і їздити. Не змащуйте цепок, не звертайте увагу на звук. Річ в тім, що якщо ви його навіть змастите після того, як він у вас був весь в піску, це ніяк не покращить життя вашому ланцюгу, тому так і їздите. Що, це весь бензин? Ти що, зажав бензина? Купили літр бензину? Я в пляшці лишив. Коротше, виливаємо бензик, я швидко поясню, бо в мене дуже замерзли ноги. Виливаємо бензик. Так, чуваки, поки я не забув, я вам скажу, що якщо ви все-таки в парафін не подастесь, а ви не подастесь, поки ми не скажемо, що ми наші ланцюги не стерли за тисячу кілометрів в хлам. Хочу сказати, що якщо ви все-таки мажете маслом, дуже важливо, що якщо навіть ви цеп вимили, цепу вичищати між зубів, витріть зірочки обов'язково, тому що на них теж купа піску залишається. Так, тепер що, прямо так беремо, отак беремо чотенько. І мочимо. І реально чотенько мочимо. От дивіться, у мене ланцюг, я реально проїхав кілометрів 15. Кілометрів 15. Це від масла він такий. Від масла, але пісок я там теж. А мою теж кидай. Що гоніш, щоб я свою дійственну, розкошну цепь з оцим твоїм куском відпрацьованого тухляка? Ти не боїшся, що ідея з парафіном провалиться, що ми щось не так зробимо і тупо сотрем цепь? Ми завжди щось не так робимо, але ми завжди нас знаходимо вихід і рухаємося далі. Блін. Четверта. Четверта мийка, тобто четвертий бенз поміняли. Ти покажи, що там робиться. Це вже Костя вичищав зубною щіткою кожну частинку. От цю, я не знаю, коротше, як показати. Ну, видно, да, що ще купа там землі вивелась. Воно вона. Брудні руки, ознака чистих грошей, зайця. Представляєте, я зараз впущу її, вона вся буде... Ну, Женя, як ти думаєш, що це? Може масло? Може сир голландський? Ні, тишки. Це парафін. 93-го року випуску, черкаський завод, хімреактиву. Бачите? Дуже хороший солоденький кусочок на 1 кілограм. Виглядає дуже смачно. Реально. Зараз ми його і приготуємо. Круто. Так. Для цього нам знадобиться кастрюля, одна, дві штуки і кип'яток. Щоб парафін не загорівся, ми його поміщаємо в парову баню і будемо плавити таким чином. Ми його весь розплавимо чи кусочок, Жень? Ти що, весь кинув? О, це пішло діло. Це хіба ножовка, що ти мені дав? Вона не ріже, вона забила всі пори і вже не ріже. Твій топор, Женя, вона не ріже. Можна взяти нож і цим молотком зверху простукувати. Можна.
Нормально. І що в третій час? Та нормально. Що ми за неудачники? Ми не можемо навіть розколоти кусок парафіна. Ти думаєш, нормально металом бити по пластмасі? Так. Да. Зараз ми зламаємо ще і... Та давай, не страшно. Не страшно, я не знаю, як воно мене взяло. Це програма «Смачного» з Женєю та Костю. Сьогодні в нашому меню ланцюг Shimano Dior і ланцюг KMC. Побачимо, наскільки ефективною буде прожарка цих ланцюгів в парафіні. Вони вже покриваються якоюсь нітістю. Блять! Пази позаходило, треба його поперемішувати. Ну так, да, тут ти правий. Ну тут ти чертовський прав, Костя, не погадав умно. Не можна і це приготувати. Так, Костя правий, мають піти пузирьки. Це буде ознака того, що з усіх оцих щілин, які якраз ми хочемо, щоб парафін набився, власне, куди набивається бруд разом з маслом. Оці пузирьочки, які будуть виходити, вони і є свідченням того, що... Що? Можна я тебе дещо запитаю? Не треба. Чому в тебе кепка пару? Суть ви зрозуміли. Парафін набивається в усі щілини, відповідно, туди не набивається бруд. Парафін не вимазує вам штани, не вимазує руки. Які негативні сторони? Тільки знайти парафін, ну і власне поморочиться. Звичайно, що легше возити з собою якусь масльонку і там раз в 100 кілометрів мазати, перемішувати це все з піском, брудом. Але як я вже сказав, таке змазування, тільки якщо ви під час кожного змазування це повністю вичищаєте від оцього всього бруду. Усе, що ми говоримо про парафін, це суто теоретично, тому що є така інформація в інтернеті, і багато хто це не місяць тому придумано, це досить давно вже практикується людьми. От, але ми для себе чітко ще не знаємо, не маємо відповіді, як це спрацює. Тому, чуваки, саме заради вас і заради тих, хто сумнівається, ми на своїх великах, на своїх ланцюгах, у Кості ланцюгу всього 500 кілометрів, мій взагалі новий діорчик, на них перевіримо, наскільки ефективне змащування парафіном. Ну і вам уже потім, власне, розкажемо, наскільки це ефективно. Поки що, привіт, женщини ідуть і машуть. Чуваки, до того моменту, доки ми не змазували наші ланцюги парафіном, нам жодна жінка не махала на вулиці. Тільки що пройшла і вже помахала. І це ще ми його не поставили на велик. Женя, це перший парафін. Ти врахуй, що це моя більшість жінка? Людей взагалі не знає, що значить слово парафін. Вони думають, що це чергова рубрика наша чітка. І ми вигадали це слово. Який розумний оператор. Нафтопродукт, з якого ліплять, ну, усім відомі свічки. От свічки, як правило, вони робляться з парафіну, тому нічого складного в ньому немає. І за великим рахунком, де дістати парафін? Найголовніше, мабуть, питання для всіх, да? Ну, по-перше, Google в поміч. По-друге, звичайно, влом чекати парафін. Я бачив, як люди просто беруть, накуповують свічки, варять їх, власне, і в цьому парафіні обробляють ланцюги. Як пишуть теоретики парафінології, то краще брати парафін харчовий. Чого, я не знаю, я не вдавався в ці подробиці. Ми знайшли парафін витриманий часом. Скільки йому років, Костя? Ой, багато. 7 плюс 15. 22 роки, правильно? Та скільки вами використовуєте? Десь 400 грам. 400 грам парафіну на два ланцюга. Да, ну і фішка ж, дивіться, в чому. Начебто здається, звичайно, що непрактичний парафін, тому що, ну, морока начебто, да, з цими кастрюлями, сушками і так далі. Але користь в чому? Суто теоретично, чуваки, так як наш ланцюг буде чистим, в нього не понабивається стільки піску, як від масла. Так само в оцю кастрюлю, вона зараз застине, цей парафін, ми знову поставимо її на парову ванну і витратимо там хвилин 20 буквально часу, і все, і ланцюг наш знов поїде. В умовах таких побутово-міських, побутово-сільських, коротше, коли у вас є газ, коли у вас є вогонь під рукою, без сумніву, якщо нас результат задовільнить, я думаю, що ми вже не повернемося до змазки. Але якщо ви їдете в якийсь далекий похід, скажімо, там, 1000-2000 кілометрів, в поході, мабуть, звичайно, це напряжно. Возити з собою цей парафін, топити його десь там на газовій горілці, використовувати дорогоцінний газ, тому це, звичайно, не варіант. Але в умовах міста, покатушок недалеких, парафін ідеально має підходити. Ну, ніштяк, коротше, дивіться, вже майже застигло. Швидко він застигає.
Потім ми його дістанемо, офігенський обтрусимо і почепимо на велике. Все. Крутяк? Повірю. Дуже хочу розказати про тертя, тому що мене непокоїть тема тертя, яка в школі. Блін, ти зараз будеш... Я дві секунди розкажу. Ти будеш задвигати, що чоловік пішов не от обезьяни? А що? Практично, да. Ну, так. Ті коефіцієнти, які придумали, там є формула, яка, по якій рахується тертя. Ну і вона бредова. Кожен, який на неї подивиться тверезим поглядом, він побачить, що це просто видумка і брехня. І воно так не рахується, те тертя. Да, воно в якихось умовах працює, але насправді це все бред. І насправді тертя – це електричний процес. Я дотримуюсь цієї думки, і в мене є багато незаперечних аргументів щодо цього. Так як це електричний процес тертя, власне, для чого ми змазуємо цепочку? Для того, щоб не зношувався матеріал. Для цього нам потрібно всього-навсього зробити, помістити між частинами, які труться, діелектрик, який не буде проводити струм, і відповідно матеріал не буде зношуватися. Простіше всього це зробити маслом, або як ми використовуємо парафін. Є дуже розумні люди, які йдуть ще далі і просто напиляють мікрошар діелектрика електричним способом. І тоді він взагалі теж не зношується. Так само в Білорусі, скажімо, на білоруських заводах винахід цього Рибнікова Юрія Степановича, здається. Він теж там впроваджений. І ресурс машин, тих, які працюють на цих заводах, в сотню разів виростає після обробки матеріалів і поверхні такими діелектриками. В моторах там, і в тих запчастинах, які труться. Парафін – нормальний варік? Парафін – чудовий варіант, для особливо для нашого випадку, тому що напиляти мікрошар ми не зможемо в наших умовах. Па! Та-та-та-та-та-та! Ра! Та-та-та-та-та-та! Фін! Па-ра-ра-ра-ра-ра! Парафін! Ту-ду-ду-ду-ду-ду! Бутылки делаю дыру, потом кладем туда фольгу. Потом бывает все в дыму из нас, взрослые дети. Как опасно все на свете, скажите, как его зовут?